местах, наверное. А я вас такие вообще пацанчи. Втиравшись тобі, грузив без перерву, та ти пропускала по звуку перла, не пропустивши ані стаканчик. Ці вічні твої мартіні з цитриною, ці американо моє з молоком, в історію кулінарії вписані терцинами, в історію кохання одним квітком. Бо ти все така на понтах і на нервах. А я весь такий лінивий,